Розкажіть, яка ситуація зараз на Донецькому напрямку? Сильні бої. Кожен день дуже серйозні, і можу сказати, що наш батальйон і наша бригада виконують задачі на фронті, ефективно знищують ворога. За останні дні було кілька дуже серйозних зіткнень. В одному з боїв нашими бійцями було знищено 2 ворожих танка, було знищено БМП ворога. Пошкоджено ще ряд техніки, знищено групу ворожої піхоти, також були взяті в полон полонені ворожі. Тобто інтенсивні бої тривають, ворог застосовує і бронетехніку в великій кількості, і застосовує артилерію, застосовує авіацію, але несе великі втрати, ворожі сили знищуються. І ті задачі, які ставляться командуванням, виконуються. Пане Андрію, по-перше, у вас напередодні був день народження. Все одно вас хочеться з цим привітати, тому що ви виборюєте зараз свободу України. І ви нещодавно на своєму фейсбуці згадували слова свого батька, який він сказав у 2008 році, що війна на порозі. Тобто ваш тато відчував цю війну, за яку зараз, безпосередньо в яку вступив його син. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про втрати ворога, дякуємо вам за вашу роботу. По-друге, коли говоримо про втрати ворога, БТРи, БМП, група ворожої піхоти, без аеророзвідки, правильно можу говорити, що у 100% не обійтися? Чи інколи можна обійтися і нанести удар по противнику без аеророзвідки? Дякую за привітання і дякую, що згадали про мого батька. В ситуації дійсно сучасної війни без аеророзвідки воювати неможливо. Тобто це ключовий елемент, який абсолютно є необхідним в ефективних бойових операціях, що в обороні, що в наступі. Ну і особливо, звичайно ж, в наступі. Тому що це очі, це інформація, це розуміння, де знаходиться ворог, де він зосереджується, де знаходиться його техніка, де знаходяться його вогневі засоби, де знаходиться артилерія. І, власне, так само наша артилерія, вона не може повноцінно працювати без даних аеророзвідки, тому що вона наводить, а саме аеророзвідка наводить артилерію, аеророзвідка коригує, що дуже важливо, артилерію. Звичайно, це абсолютно необхідний елемент сучасної війни. Я дякую нашим аеророзвідникам, тому що вони дійсно дуже ефективні, дуже професійні. Кожен з них виконує всі свої задачі на 100%, і це частина такого злагодженого ансамбля. Так, можуть бути ситуації, коли з якихось причин, це критична ситуація, з якихось причин можливостей застосувати розвідку немає, але тоді цю всю інформацію треба збирати фактично розвідці, яка має пішки йти і дивитися. І ми розуміємо, що це дуже складно, і ми розуміємо, що використовувати аеророзвідку в цьому плані набагато легше, набагато простіше. І так, звичайно, є там ризик втратити дрон. І, на жаль, це регулярно відбувається. Треба просто розуміти, що дрони на війні зараз – це розхідні матеріали. Тому, коли йдуть збори, постійно там дайте на дрони, купіть дрони. Це не тому, що хтось кудись їх не зрозуміло, куди використовує, тому що вони, на жаль, втрачаються. Але погодьтеся, я думаю, всі зі мною погодяться, що краще втратити в дрон, ніж втратити людину, яка буде виконувати, по суті, ті ж самі функції, що і дрон. Тому, звичайно ж, дрони необхідні, і чим більш майстерна аеророзвідка, чим більш вона навчена, тим більш ефективно вона їх застосовує. Андрій, півгодини тому в нашому ефірі була Ганна Маляр. Вона сказала, підбиваючи підсумку минулого тижня, що ворог витрачає 315 тисяч снарядів. Ясно, що ви не можете відповідати за весь фронт. Між тим, співвідношення снарядів, які витрачаємо ми, і які витрачає ворог, це співвідносно якось, чи все одно у нас в разів менше? У ворога все ще достатньо багато цих можливостей, тут не треба мати жодних ілюзій. Так, їх суттєво менше, ніж було, наприклад, рік назад, минулого літа. Зменшилися ці можливості в них, але вони все ще достатньо великі. Ясно. Але ж наша артилерія бере ефективністю, влучністю,